У суботу, 11 вересня, у місті Хус з нагоди Дня фізичної культури та спорту відбулася колективна зарядка. Любителі цього заняття зібралися у парку Героїв Майдану та під запальну музику виконували вправи, які демонстрували тренери. 3, 4, 5, 6, 7, діта, 8, 1, 2, 3. Тут зібралися любителі спорту, хустяни, місцеві депутати та міський голова. Вони із захопленням займалися спортом на свіжому повітрі та отримували задоволення від всього, що відбувалося. Я вже постійно займаюся йогою, і коли мені сказали, що можна прийти зранку сюди позайматися, то, звичайно, я була за, адже я люблю дуже сильно спорт. Як вважаєте, чому важливо займатися спортом? Ну, це корисно для нашого здоров'я. Ми повинні стабільно ним займатися. Розумієте, це краще для наших м'язів, для наших суглобів. Менше болі у нас. Ну, і це взагалі в цілому дуже добре. В здоровому тілі здоровий дух, здоровий глузд. Я ходжу на зарядку і других запрошую. І спортом займатися – це дуже корисно. Займатися спортом важливо для фізичного та емоційного стану людини. Тому такі заходи якнайкраще допомагають популяризувати активний спосіб життя серед громади. Закликає бути активними хустян і міський голова. Займатися спортом – це дуже проста філософія в житті кожної людини. В здоровому тілі – здоровий дух. І я по життю сповідую це слово, цю цитату. І якщо ми хочемо довше трошки прожити, активніше прожити, якісніше прожити, ми повинні займатися спортом. Ну, без спорту зараз нікуди. Більшість людей, які тут були зараз, вони державні службовці і більшість часу проводять за столом в нерухомому способі життя. Це дуже неправильно. У нас дуже зараз багато викликів, і ковід, і різні стреси, нервові напруження. Тому спорт повинен нам допомагати, і він дуже активно допомагає. Заняття спортом може стати гарною та корисною сімейною звичкою. Я вирішила підтримати Володимира Павловича, як його дружина. І це здорово. Я бачу багато молодих, молодого покоління, яке підростає. Головне, щоб всі захотіли ходити на зарядку. І я бажаю всім спортивного вигляду і хай здоров'я буде всіх. Тут сподіваються, що зроблять ранкову руганку доброю традицією свого міста. Та гостяни будуть здоровим та сильним суспільством. Хотілося б, щоб такі заходи подібні, вони підтрималися містянами, тому що вони дуже важливі, адже пропагують культуру здорового способу життя. Я вважаю, що успішна та громада, яка є повністю здорова. І найкраща і безкоштовна інвестиція у своє здоров'я – це, відповідно, бажання займатися спортом, це є підтримка активного способу життя, відповідно, це участь у таких заходах, як сьогодні. І, до речі, сьогодні, як бачите, досить небагато було учасників, але я вважаю, що це такий, знаєте, був перепис свого роду найактивніших.